21 грудня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. З нашого інформаційного випуску ви дізнаєтесь про ворожі обстріли області, роботу пунктів незламності і волонтерських центрів, а також нову прем'єру театру Шевченка. Буде цікава і корисна інформація, тож залишайтеся з нами. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 301 доба. Понад 70 снарядів, саме стільки, прилетіло у громади Нікопольщини протягом ночі. Окупанти знову не давали спокою жителям району, обстрілюючи його із градів і важкої артилерії. Російські терористи гатили по трьом громадам. Найбільшої шкоди завдали Червоногригорівській. Там понівечено із десяток житлових будинків, 4 господарські споруди і ще одну знищено. Зачепило й автівку та лінію електропередач. Рятувальники загасили пожежу, що сталася внаслідок ворожої атаки. Марганецька громада також опинилася під ударом. Пошкоджено житловий будинок, господарську споруду та газогін. Головне – люди неушкоджені. Про ситуацію в Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк. Вечір, ніч у нас в тривогах по Нікополю. Без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом. Все буде Україна. Ну а сьогодні на Дніпропетровщині знову впроваджені екстрені вимкнення електрики. Тож графіки стабілізаційних відключень наразі не діють. Енергетики пояснюють, що це необхідний крок, аби збалансувати енергосистему країни та уникнути аварій. Тож слід споживати електроенергію ощадливо. Про втрати окупантів далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 510 осіб особового складу окупантів, 7 танків та 12 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника із 24 лютого по 21 грудня орієнтовно склали. Особового складу – 99 740 осіб, танків – 3002 одиниці, бойових броньованих машин – 5979, артилерійських систем – 1972, реактивних систем залпового вогню – 412, засобів протиповітряної оборони – 212, літаків – 282, гелікоптерів – 267, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 1688, автомобільної техніки та автоцистерн 4608. Продовжуємо випуск. Волонтерський центр, що в центрі Новомосковська, із другого дня війни розпочав свою діяльність та продовжує допомагати військовослужбовцям. Про специфіку роботи, історію створення та становлення у наступному сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Кузьменко. Волонтерський центр у Новомосковську відкрили 25 лютого. Без жодного розуміння, як розгортатиметься війна, скільки триватиме та які наслідки понесе за собою. Місцева мешканка Аліна разом із друзями чітко вирішили, що необхідно створювати пункт допомоги. Ми перший день, коли почалися обстріли, ми ще всі сиділи з друзями, знайомими, ми ще не розуміли до кінця, що куди бігти, за що хапатися, але вже під вечір 24-го ми вирішили, що треба щось робити, не сидіти, склавши руки. Наші хлопці, чоловіки, друзі, знайомі, вони одразу пішли в військкомат ставати в ряди тероборони та ЗСУ, а жіночий колектив пішов до міської ради, щоб дізнатись там, бодай, якусь інформацію. В міській раді нам дали номер телефону військкомату, і ми вже пішли туди спілкуватися з керівниками військкомату, представниками територіальної оборони, які в них є потреби і як далі діяти. Будівлю під облаштування центру волонтерам надав місцевий підприємець цілком безкоштовно. І вже 25 лютого співробітники почали надсилати оголошення по усім соціальним мережам про відкриття своєї організації, яка навіть не мала назви. Як такової назви в нас немає. Ну просто в перші ж дні від початку наша ціль була не більше як там розпіарити свій центр, а просто допомогти. Ми всюди давали оголошення. Новомосковський волонтерський центр на Сучкова
36. І так ця назва вийшла, що вона так і залишилась. Навіть коли нам якісь військові частини подяки видають, вони так і пишуть: Новомосковському волонтерському центрові, що на Сучкова 36. Так воно за нами і закріпилося. Діяльність центру не могла охопити усіх людей, що потребують допомоги, і було прийнято рішення сконцентруватися на одному напрямку, а саме допомозі Збройним силам України та територіальній обороні. Це маскувальні сітки, це окопні свічки, це якась там медицина, аптечки, може форма, взуття, одяг, навіть банально цивільний одяг, але чоловічі, тому що хлопці лежать в госпіталях, по лікарнях, і, звісно, в них немає ніякого одягу, то люди нам сюди приносять цей одяг, а ми вже потім передаємо туди. В перші місяці війни до центру за допомогою зверталися до 10 різних підрозділів. Підрахувати усі частини, яким вдалося допомогти, наразі неможливо. Проте до цього списку увійшли усім відомі військові частини, які знаходяться на передовій, а також Національна гвардія та штурмові бригади. Дуже приємно бачити військовослужбовців, з якими ми вперше познайомилися, будучи тут на волонтерському центрі, які приходять потім до нас через там місяць, два-три, може навіть 8 місяців. Тому що зараз, ну я б сказала, в нас немає своїх чужих. Мені здається, зараз всі свої. Для кожного українця, кожен військовий, кожен тероборонівець, кожен ЗСУшник – це як своя близька людина, тому що поки ми тут можемо спокійно спати в своїх будинках, вони там. Вони сплять в окопах, в холодних, і вони бережуть наш спокій. І, напевно, для кожного з нас всі ці військові стають рідними. І неважливо, бачили ми їх один раз, чи, може, там кожного тижня вони до нас приїздили. Волонтерський центр об'єднав навколо себе людей, які щиро і безкорисливо допомагають придбати обладнання, засоби гігієни, продукти харчування та все, що необхідно на фронті. Ще з початку війни, от коли був дефіцит з бензином, з дизелем, вони там тоді навіть купували, їздили на заправки по каністрі. Ми видавали їм металеву каністру, бо можна було лише в металеву заправити. І вони оце так привозили, і вони тепер, звісно, зараз пальне не так потрібно для військових, вже це нормалізувалося, але вони бувають там раз на тиждень, два тижня привозять картоплю, крупу, макарони, причому так пілетами можуть завозити. Є інші волонтерські організації, як в тому ж місті Дніпрі, десь до когось ми звертаємося. Хтось звертається до нас і там бартером, обміном, чи просто там дзвонять знайомі, кажуть, тут на Західну Україну зайшла фура гуманітарки, можемо чимось трошки поділитися, але від вас потрібно авто, яке приїде і це забере. І в наших хлопців, в нас є декілька хлопців у волонтерському центрі, які тісно співпрацюють з військовими напередку, і вони їздять туди, напрямок Бахмут той же самий, Солідар, вони забирають підбиті машини, посічені осколками, які вже не на ходу, хлопці беруть свої буси, беруть лафети, на які можна погрузити ці неробочі авто, і звідти женуть їх на Західну Україну для того, щоб їх відремонтувати. А потім вже, коли повертаються порожніми Західної України, то вони там десь трошечки догружають ліками, речами, продуктами. Проблеми із постачанням водою та електроенергією. Проте співробітникам це не заважає працювати. І з посмішкою та оптимізмом продовжують свою благодійну діяльність. Проблеми зі світлом зараз додалися, але ми якось трошки приловчилися. Ми, як ми сміялися, як то кажуть, масло масляне, ми окопні свічки крутимо при звичайних свічках. Бо темніє зараз вже, ну, 3:30, вже темно. Ми запалюємо собі свічечки, ставимо їх в баночки, це під світлом цих свічок. Скручуємо картонку в окопні свічки, забираємо роботу на дім, наприклад, щоб для тих же окопних свічок розплавляти парафін або віск, то у нас дівчинка Ксюша, дома газова плитка є, газ на радість ще є, хоч і світло вимикають, і вона ото з цими ящиками, коробками дома заливає, потім ми її забираємо, все це провозимо сюди на центр, ото намагаємося так викручуватись. За весь період війни вдячні військові передали центру
багато трофеїв. Це і гільзи, і уламки снарядів, залишки реактивних систем залпового вогню та найцікавіший трофей від наших захисників – рашистська форма. Заходили на ті позиції, де окупанти вже відступили, і там залишилась покинута техніка російська. І в одному із танків було знайдено амуніцію, там оце зимові штани, наколінники, берці, бронежилет, але без пластин. Можливо, наші хлопці забрали пластини, бо вони їм були потрібні. Але що саме цікаве, те, що, як ми сміялись, це був зажиточний орк. Тому що штани зимові утеплені. Бронік з кевларом, тобто ось кевларове полотно є. Рюкзак зв'язківця, такий ще непоганий, в Санкт-Петербурзі виготовлений в 16-му році, там бірочки є, залишилися. І навіть на ось на цьому залишилися ініціали, кому це належало. Абрамов ЄС. То, ми зробили розпаковку, ми записали відео, виклали в інтернет, там розпаковка, і почали діставати все це там в перчатках, бо мало лі, як ми сміялися, що тут могли ще бути залишки орків. Тут просто... Не знайшли залишки? Залишків не знайшли, але зараз я поверну манекен, де є рюкзак і задня частина броніка. Ось. То певно він добре палав. Ще й палав ззаді. Бо тут і штани були посічені, пропалені, і бронік спалений. Напевно, дуже добре палав, горів. Його ж ніхто не кликав до нас на територію. При вході до волонтерського центру висить дуже старий український прапор, знайдений на початку війни у законсервованому бомбосховищі. При прибиранні укриття люди знайшли гумові чоботи, радіаційні костюми, засоби хімічного захисту та український прапор. Усі ці речі було покладено у сумку ще у 1986 році, перед закриттям сховища. Ми вирішили повісити цей прапор на стінку, щоб люди або військові, яким ми допомагаємо, які нам допомагали нашому волонтерському центру, залишали там якісь побажання, написи, на згадку, щось про себе. І цей прапор став таким своєрідним символом нашого волонтерського центру, тому що там на День Незалежності України, на день прапора, ми його знімаємо, ми робимо загальне фото, щоб розуміти, хто від початку війни і до цього дня залишився в строю, хто продовжує допомагати і підтримувати волонтерський центр. Допомогти волонтерському центру можна кожному, хто слідкує за публікаціями у соціальних мережах, або приїхати за адресою міста Новомосковськ, вулиця Сучкова, 36, та особисто запитати, чим можна полегшити роботу волонтерів. Маргарита Кузьменко, Владислав Калкатін, новини Д1. У Кам'янському продовжується облаштування пунктів незламності. По всьому місту ведеться масштабна робота, аби у разі блекауту мешканці мали місце, де зігрітися та перечекати складні часи. Пункти незламності у Кам'янському розмістили у лікарнях, школах та інших адміністративних будівлях. В них створили запаси паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів, технічної та питної води, продуктів та медикаментів. На сьогоднішній день вже в нашому місті працює 10 пунктів незламності, і в найближчі 2 тижні ми ще відкриємо 15 пунктів. Того у нас до кінця грудня в місті буде працювати 25 пунктів незламності, відкритих міською радою. В даний момент ми знаходимося в 29-й школі, у нас на лівому березі всього 8 пунктів незламності. Є все необхідне, є генератори, є сидіння, є місця, де люди можуть зарядити свою пристрої, є питна вода, є їжа, є все необхідне. Більшість пунктів незламності розташована на базі освітніх закладів. Тут можна зігрітися та підзарядити гаджети. Пункти вже підготовлені у гімназіях номер 4 та номер 27.
а також у будинку дитячої творчості. В 17 закладах освіти готуються пункти незламності. На сьогодні три пункти у нас вже оснащені генераторами, і всі останні пункти очікують, 14 пунктів очікують генератори, теплові пушки. Всі пункти оснащені чайниками, запасом продуктів харчування, чаю, кави. Всі мають розетки для підзарядки мобільних пристроїв, наявність електроенергії, яка буде вироблятися за допомогою генераторів, і зможемо людей обігріти, нагодувати саме в момент блекауту. Також пункти незламності діють на базі дитячо-юнацька спортивної школи номер 2 та у територіальному центрі на вулиці Освітній. Ще один пункт розгорнули на спортивному майданчику відділення ДСНС в районі вулиці Героїв-Рятувальників. Прийняти людей у разі блекауту готові і у приміщенні міської ради та у центральному ЦНАПі, а також у медичних установах міста. А саме у лікарні швидкої медичної допомоги, що розташована в районі соцміста та у 9-й міській лікарні. Розгорнуті пункти незламності, які забезпечені всім необхідним згідно переліку, це і доступ до інтернету в цих будівлях, встановлені старлінки, це і доступність до сетевих фільтрів для того, щоб була можливість зарядити телефони і інші засоби зв'язку. Є можливість і окрема територія для родин з дітьми. Тут є і засоби гігієни для дітей, також можливість, якщо тривали не буде світла, є можливість і поїсти, зігрітися, попити. Зараз готують до відкриття ще 15 пунктів незламності. Окрім цього, в місті триває робота по бурінню свердловин. До кінця року їх вже буде 22, а в січні ще 6 свердловин облаштовують на правобережжі. На сьогодні у Кам'янському запущені у роботу вже 11 свердловин. Загалом, у разі надзвичайної ситуації, кам'янчани матимуть 28 автономно працюючих джерел для набору води. Максим Олещенко і Рада Акімова спеціально для телеканалу Д1. Про надзвичайні події в області далі. У Верхівцевому Кам'янського району виникла пожежа всередині приватного одноповерхового будинку. Під час ліквідації займання вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка. Це був господар будинку. Також вогонь пошкодив домашнє майно та конструкції будинку. Будьте обережними, аби уникнути надзвичайних ситуацій. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі відбулася прем'єра документальної драми під назвою «Край». Детальніше у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка. Історія двох людей, яка відгукується у серцях кожного українця. Неймовірна гра акторів, сучасні українські пісні, виступ музичного оркестру. Все це у новому спектаклі шевченківців під назвою «Край». Моїй життєвій історії, зустріч з коханою людиною, початок війни повномасштабної, бажання бути разом, попри все, до останнього будь-якого розвитку подій. Я не виїжджала, прийняла рішення не виїжджати з початку війни, а бути з коханим до кінця. Так сталося, що Сергій Семена пішов в територіальну оборону 15 березня, пішов захищати Україну.
І в червні місяці він зник безвісти на Луганщині в Тошківці. На мені ви бачите світшот, де це написано. В Тошківці Луганської області дуже багато зникло наших хлопців з початку повномасштабного вторгнення, особливо з часу з квітня по десь середину літа. Тошківка досі окупована, це є великим болем для багатьох жінок, для багатьох родин, тому що вони не знають, де знаходяться їхні рідні. Це тема, яка болить. Перед прем'єрою у театрі Шевченка відкрита одноіменна виставка картин музиканта, фотографа, художника, воїна Збройних сил України Сергія Семени. Крім того, він дуже любить малювати. І коли сталася вся історія, я побачила, що в квартирі є дуже багато картин, які він мені теж показав, де вони знаходяться, де вони лежать. Я вирішила зробити виставку його картин. Ми відкрили її в Києві в книгарні кав'ярні «Сяйво», «Сяйво книги». Потім вона помандрувала в інший простір. І от, власне, зараз вона в Дніпрі. Виставка, я планую, щоб виставка мандрувала далі різними містами, різними локаціями. Можна побачити саме його душу через ці картини. І тут, до речі, дуже багато пророчих картин. Наприклад, ми можемо побачити ось картину, так, де повністю чорні будинки. Так? І ця картина була написана, здається, в 20-му році, а зараз ми таку ж картину бачимо щоразу, коли у нас блекаут. Тобто тут таких багато моментів. Я була дуже вражена його творчістю, і я вирішила, що її мають бачити люди. Актори та режисери театру прониклися нелегкою долою сучасного українського кохання і змогли занурити у буревій емоцій глядачів. Після кожної сцени або пісні глядацька зала вибухала оплесками. Проте за успішною грою стоїть важка та кропітка робота. Моя країна відбудується, віднародить зочок і синів. Моя Україна не забудеться, не забуде зло від москалів. Віднародить і відбудується. Тільки де ти? Важко, дуже важко. Це історія не особиста моя, не особиста акторів. Десь перекликаються якісь речі, але не повністю. І щоб це відчути хоча б якимись пластами, не наповну, то акторам, звісно, честь і шана, вони собі нирки і серця повиривали і дуже багато важкого з собою зробили. Тобто, щоб досягнути якогось дна, з якого треба відштовхуватись, була дуже важка робота. Для мене велика честь те, що Дніпровський національний театр імені Тараса Шевченка, він пішов на зустріч такій історії. І ну, я вважаю, що це, здається, один з перших таких великих національних театрів, які взяли на себе відповідальність показати те, що відбувається сьогодні. І за це величезна подяка керівництву, всьому художньому складі, художній раді і моя особиста подяка і шана. Де колишуться віти закоханих мрій? Після фінального поклону і виступу авторки та режисера п'єси глядацька зала вибухнула оплесками. Кожен глядач знайшов у драмі щось своє. Насправді ця драма дуже-дуже мене вразила новаторським таким підходом, тому що це справжнє сучасне мистецтво. Ми абсолютно не очікували побачити такого перформансу, який ми побачили сьогодні на сцені. Дуже вдало підібраний музичний ряд, настільки патріотичні. Патріотичні пісні, які піднімають дух, тобто прослідковується лірична лінія, драматична, трагічна, і потім зразу після неї якась пісня, яка відразу піднімає патріотичний дух і змушує жити далі. Дуже до глибини душі зачепила історія Лізи.
чесно, до сліз. Дуже-дуже сподобалося. От, обов'язково треба розповідати, що у нас відбувається зараз. Обов'язково треба це робити мистецтвом, завдяки мистецтву, тому що, ну, треба продовжувати жити. Своєю творчістю творчий колектив театру Шевченка вкотре довів, попри війну, назло ворогам треба жити і наповнювати наше життя добром. Разом ми сильні. Тож перемога буде за нами. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини Д1. До інших тем. Солодкі подарунки, казкові герої, ігри та пісні. Дітей-переселенців та їхніх батьків запросили на музичну виставу до Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Зі сцени лунав Щедрик, пустував Карлсон та капустила злючена колючина. Діти, які приїхали з районів, опалених війною. Сьогодні, що важливо, ми цю виставу даруємо нашим діточкам-переселенцям з Донецької області. Діти приїхали до нас з тих регіонів, які опалені війною, які, на превеликий жаль, пізнали всі тяготи війни нашої сьогоднішньої. І, на превеликий жаль, вони змушені були покинути свої домівки, але свято є свято. І діти не повинні бути обділені саме подарунками, саме гарним настроєм. І дійсно хочеться, щоб збувалися всі їхні мрії, але наша найзаповідніша мрія кожного українця – це перемога, перемога над ворогом, перемога над тими, навіть людьми не хочеться їх називати, які прийшли на нашу землю. Скільки дітей вже загинуло, скільки стариків загинуло, скільки людей полишили своє життя, невідомо для чого, але ми зараз виборюємо свою свободу і незалежність. Казкові герої грали з дітьми, співали і танцювали, а ще перевиховали злючену колючину, яка хотіла зіпсувати усім настрій. Музиканти виконали на органі найпопулярнішу різдвяну мелодію «Щедрик». До речі, композиції Леонтовича цьогоріч виповнилося 100 років. Прибула внука сюди. Ми з Селідовської громади, ось це наша громада. Дякуємо за те, що вони організували таке свято. Якщо вірити у диво, воно обов'язково здійсниться. У цьому переконався і Єгор, який на власні очі бачив страхіття війни. Я отримав від Миколая подарунок. Як тебе звати? Це наше? Не чую. Єгор. Єгор. Єгорушка, на тобі подарунок. А яка твоя мрія? Ноутбук. У мене там є шишечка чарівна. Я тобі потім, щоб ніхто не бачив, вручу його. І обов'язково буде ноутбук. Головне – вірити. Вірити в дива. І вони обов'язково збудуться. Завітав на свято святий Миколай. Він запалив вогні на ялинці та роздав усім хлопчикам і дівчаткам подарунки. Діти, які були тут, вони, мабуть, найбільші. Треба віддати свої серця, свою душу, свою зимову душу їм. І незвичайні подарунки, подарунки надії майбутньої України, що з кожної шишечки буде зернятко. Це зернятко буде посаджено на нашій землі, яка чомусь не наша. Її там окупували, але прийде час, коли на кожнім сантиметрі цієї землі буде посаджен ліс, і в цьому лісі буде справжня казка, яка називається «Щаслива Україна». Дев'ятирічна Мілана цьогоріч загадала одне єдине бажання – перемогу для України. Дівчинка з Донецької області вже 8 місяців мешкає з родиною у Дніпрі і дуже хоче додому. Мене звати Мілана, мені 9 років, я у 4 класі навчаюсь. Дуже класно, казково, ось. Смішно, так. Смішно, так. Ігри були. Конкурси? Так, ігри, конкурси. Ми дуже дякуємо, так? Так, дякуємо. Дніпрянам, що вони влаштували нам свято для дітей. Ці щасливі миттєвості свята, головне – любов і опіку дорослих, діти пронесуть крізь усе життя. Добро проникло в їх маленькі серця і буде надихати, примножувати добрі справи в майбутньому. Маргарита Сопельняк, Роман Авакян, новини Д1.
Працівникам соціальної сфери Дніпропетровщини вручили відзнаки. Вони допомагають з евакуацією і облаштуванням на новому місці тимчасово переміщеним особам. Консультують та підтримують людей, які через війну втратили все. Не забувають і про тих, хто роками потребує їхньої допомоги. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації вручили урядові грамоти та міністерські подяки працівникам служб. Соціальний фронт Дніпропетровщини тримає команда у понад 10 тисяч працівників. На сьогодні соцзахист – це люди, які в першу чергу першими зустрічають внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають до нашої області. На сьогодні офіційно зареєстровано в області 365 тисяч, і це від найменших до найстарших людей. Дітей в нас в області майже 95 тисяч, людей похилого віку більше 80 тисяч, приблизно 20 тисяч людей, які потребують особливої уваги – це люди з інвалідністю. І кожного з них зустрів соціальний працівник на своєму місці. Це і особи, які внутрішньопереміщені особи в нашому місті. На наше населення 101 тисяча осіб. У нас 16 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які потребують нашої допомоги. І з перших днів ми почали цю роботу. У нас організовані гуманітарні хаби. Ми допомагаємо тим, хто маломобільні групи, ті особи з інвалідністю, які мають дітей. Різні групи отримують допомогу, і допомога, і робота збільшилась, наша колективна праця збільшилась, але ми справляємось. Ми допомагаємо літнім людям, особам похилого віку, допомагаємо особам з інвалідністю, тобто людям, які опинились у складних життєвих умовах. Це наш сектор роботи. Мешканців Дніпропетровщини запрошують долучитися до благодійної акції. Кожен бажаючий може стати добрим чарівником і зробити подарунок малечі. Здійснити новорічну мрію можна на платформі «Є-допомога». На цій платформі мрійники прикріпили листи зі своїми новорічними побажаннями. Слід обрати лист дитини, яку бажаєте порадувати, і натиснути «Допомогти». Подарунок можна придбати самостійно і передати його малечі, або надіслати новою поштою, або, наприклад, можна оплатити сертифікат, щоб дитина самостійно обрала іграшки. Акція діє до 14 січня. І на завершення випуску про погоду на завтра, 22 грудня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу вночі до 4 градусів тепла вдень. Вітер південний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 95%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці щодня проходять випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, ми доводимо свою незламність. Віримо у краще, перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося. Побачимось на телеканалі D1.